Ne? I saw a bright orange splash coming from the left of my windows, and the house trembled. After that, the second one, a bit louder, and then I heard our people trying to hit the drones which were coming, and three more strikes I heard, then lots of smoke. Да, тому що ми близько, тому що ми знаємо, що дрони прилітають часто в квартири і звичайні будинки, і я була впевнена, що він прилетить до нас, тому що це було дуже дуже близько до нас, наша квартира. І ми чули дуже багато роботи ПВО, і коли працює ПВО, це звучить як така черга автоматна. Тому, як я читала вже новини, багато дронів було збито, і за це дуже дякуємо нашим ЗСУ і нашим повітряним силам, які нас захищають. It is absolutely important that civilian objects, civilians are not targeted. This is very difficult in densely populated urban areas.